У Берегові на базі громадського будинку для паломників імені Ференца Пастора організували майстер-клас із рукоділля для дітей. Програма, яку організовує Берегівська римо-католицька парафія Святого Христа, має на меті допомогти дітям провести вільний час змістовно та закріпити знання, які вони здобули під час уроків релігієзнавства. У нашій громаді при римо-католицькій церкві це вже давня традиція. Намагаємося, аби діти закріпили ті знання, які вони здобули під час уроків релігієзнавства. Таким чином діти отримують конкретніше посилення того, що стосується нашої віри. Це стосується як і Різдва, Дня Святого Того Мартина, так і Пасхи. Ми хотіли зібрати дітей і через те, що наразі для них є дуже мало можливостей для зустрічі. І ми бачимо, що вони мають якимось чином розвіятися. Це добра можливість, щоб під час творчого процесу вони сконцентрували свою увагу на чомусь іншому. До обіду діти навчалися різноманітних технік виготовлення писанок. У цьому їм допомагала майстриня з рукоділля Ема Шекопінець. З дітками ми прикрашали писанки. Це відбувалося у двох варіантах. В одному ми прикрашали порожні курячі яйця, а в іншому – яйця з пінополістиролу. Ми використовували техніку декупажу, а також наклеювання візерунків. Цим заняттям ми трохи розвиваємо їхню вправність, адже яйце крихке, і тому його складно тримати в руці, і не так легко фарбувати. Також ці вправи розвивають у дітей креативність, бо вони самі вирішують, які їм матеріали використовувати для оздоблення писанок. У кінці заняття викладачка релігієзнавства Ершебет Береш провела лекцію для молоді про значення свята Воскресіння Господнього.